На годиннику 17:00 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Вітаю вас. 6 червня близько 9 вечора на ринку Юліана, що на вулиці 3 Слобідська, стріляли. Між місцевим мешканцем та кількома невідомими стався словесний конфлікт, який закінчився пострілами з травматичної зброї. Свідок події Володимир Лисюк розповідає, щойно повернувся додому, як почув постріли. Десь 6 пострілів було підряд, вискочив на балкон. Щоб встиг побачити, це кілька машин, які дуже швидко від'їжджали від нашого будинку. І десь близько 7-8 осіб, які розбігалися теж в різні сторони, кидалися до цих машин. І на них утікали звідси з місця події. Коли вийшли вже подивитися, що сталося, то на місці вдалося з'ясувати те, що напала ця група осіб, напала на одну людину, на одного чоловіка, віку не знаю, жорстоко побили і поранили зі зброї. Наразі його забрала швидка. Побили та поранили 39-річного чоловіка всередині ринку. В результаті словесного конфлікту розпочалась бійка, і в результаті якої один із учасників конфлікту застосував зброю попередньо травматичної дії. 39-річного потерпілого із непроникаючими пораненнями та тілесними ушкодженнями доставлено до медичного закладу. Правоохоронці встановили 3 осіб, причетних до скоєння цього правопорушення, доставили їх до відділу поліції. Речниця поліції Олена Бережна говорить, і троє затриманих, і поранених відмовляються давати свідчення. Зараз чоловік знаходиться у лікарні швидкої медичної допомоги. Після короткої передопераційної підготовки була проведена первинна хірургічна обробка ран – поверхневих, сліпих, непроникаючих ран від травмуючої дії снарядів, кількості 5 штук. Кілька куль гумових випали самостійно з цих ран, всі інші витягнули в ході операційного втручання, котре називають первинною хірургічною обробкою. У зв'язку з тим, що рани були непроникаючі, все це було проведено під місцевим знеболюючим. Чоловік був у свідомості і на даний момент теж у свідомості. Вже зранку чоловік поскаржився на біль у голеностопі. Після проведення дообстеження був діагностований перелом кісточки голеностопного суглобу, і хворий на даний момент знаходиться на скелетному витягуванні у відділенні хірургії. Незважаючи на те, що поранений чоловік не бажає писати заяву щодо нападу, поліція відкрила кримінальне провадження за фактом скоєння злочину. Частина 1 статті 122 «Умисне ушкодження середньої важкості» передбачає покарання до 3 років, якщо провина затриманих буде доведена. Марія Савицька, Олександр Пан, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Депутати Южноукраїнської міської ради відправили у відставку міського голову Віктора Параконного. Сталося це сьогодні на засіданні позачергової 39-ї сесії. Серед причин, які назвав доповідач депутат Сергій Горностай, мер Южноукраїнська порушив норми чинного законодавства про місцеве самоврядування та незаконне звільнення з посад керівників 2 управлінь. За відставку Віктора Параконного було зібрано 5 тисяч підписів жителів Южноукраїнська. Детальніше про це дивіться о 19:00. В Миколаєві понад 100 військовозобов'язаних присягнули на вірність українському народу. У такий спосіб розпочалися навчання в 11-му окремому стрілковому батальйоні територіальної оборони. Цей батальйон сформували з чоловіків, які вже звільнені в запас або з якихось причин непридатні до військової служби. Вирішив участь, тому що я раніше не служив в рядах не радянської армії, вік дозволяв, здоров'я не дозволяло. А зараз просто стало цікаво, як нашим хлопцям там на передовій. Тобто все на собі пережити, спробувати фізично. Слава Богу. Вчора у нас почались збори з 11-м стрілецьким батальйоном, це оперативний резерв. Другий. Вчора був прийом ресурсу людського. Вони були зараховані в списки частини. Одягнуті, обуті, розміщені в своїх місцях дислокації. Сьогодні приведені до, хто не приймав присягу в процесі попередньої служби, прийняли присягу на вірність українському народу. Лави батальйону поповнили 140 бійців. Тепер, склавши присягу, на бійців окремого батальйону територіальної оборони очікує 10 днів навчань у польових умовах.
Військове формування налічує 460 бійців. Вони з Миколаєва та області. Дехто брав участь в антитерористичній операції на сході країни. Навчіть людей користуватися оружієм. Навчити людей користуватися зброєю, знати її досконально. Не з книжок, як написано, а просто на практиці. Як воно дійсно може бути у бойових діях. В бойових діях. Максимально до бойових дій наближена і тренувальна програма. Житимуть бійці в наметовому містечку на території обласного збірного пункту. Точитимуть бойові навички на полігоні 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. 37 років назад я з цього плацу призивався на строкову службу. Пройшло 37 років, знову тут. Я думаю, що це на користь кожного для захисту держави. Держава в небезпеці, як ніколи. В подальшому бійці батальйону проходитимуть вогневу, тактико-спеціальну, топографічну та інші види підготовок. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в Каштановому сквері почала працювати мобільна бібліотека. У рамках цієї акції почитати обрану літературу «Просто неба» можуть усі охочі. На бібліотечних стендах журнали різних направлень. Миколаївці можуть самостійно підійти та обрати вподобане видання. Мені дуже подобається ця ідея, тому що всі люди ходять в Каштанову сквер і можна не йти далеко і почитати тут вже. Про космос. Я по Ютубі смотрю, що зараз відбувається в космосі. І мені дуже подобається ця тема. Організатори заходу – співробітники обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Цей захід вони влаштовують 8-й рік поспіль. Звичайно, асортимент змінюється. Крім того, наші читачі можуть просто замовити, якби от що їм цікаво, і вони можуть, от я читав такий журнал, наприклад, десь, чи є він у вас в фонді, тоді ми підносимо сюди певний номер журналу, навіть за минулі роки і так далі. Намагаємося всі їхні забаганки, їхні бажання задовольнити. Ми вже 5 років відвідуємо мобільну бібліотеку, саму бібліотеку обласну набагато довше, а саме мобільну 5 років з самого-самого початку бібліотеки. Зачепило те, що працівники бібліотеки готують дуже цікаві інформаційні матеріали. Вони проводять усілякі заходи. От як сьогодні була проведена вікторина, нас ознайомили з українськими традиціями. Дуже цікаво було саме дітям дізнатися про ці наші рідні традиції, які, можливо, вони ще не знали. Мені сподобалось, було весело. Я дізналася про деякі свята, того, чого мені не розповідали ні батьки, ні родичі, я не знала цього навіть. А ти? Мені теж дуже сподобалося. Я навіть не знала, що на це свято жінкам треба збирати по 12 квіток. І що і про природу, і про звірів, не дуже так знала. У рамках мобільної бібліотеки представлений і стенд для буккросингу. Ми зацікавлені в тому, щоб наші миколаївці відпочивали з користю. І я впевнена, що кожен, що підійде до нашої мобільної бібліотеки, знайде те, що йому цікаво. Я вірю дуже свято в те, що навіть одна книга чи одна стаття може перевернути життя людини, може стати якоюсь доленосною. Читайте. Мобільна бібліотека працюватиме до початку вересня з понеділка по четвер з 10 до 16.00. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами вже о 19.00. Залишайтесь з нами.